президенте, верховний головнокомандувач Збройними силами України. Доповідаю, сьогодні, 15 квітня, 227 батальйон 127 бригади територіальної оборони України вийшов на рубіж і кордон, на роздільну смугу з Російською Федерацією, з країною-окупантом. Ми дійшли, пане президент, ми тут, ось з нами прикордонник, передаємо йому знак за нашу допомогу. Який знак? 510 робів. Пане президент, ми дійшли.